Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. І далі мова піде про таке. Не врахували інтереси, не згідні з перспективним планом. Будівництво об'їзної, перспективна дорога. Без допомоги не обійтись. Робота лабораторій. І маємо чергові втрати на фронті. На сході країни один воїн загинув, ще двоє поранені. За даними штабу операції Об'єднаних сил, під ворожим мінометним вогнем напередодні були селища Кримське, Оріхове та Катеринівка. Кулеметні черги лунали чи не по всій лінії розмежування. Ну, інформація щодо коронавірусу на Закарпатті. Наразі в краї 791 пацієнту підтверджено COVID-19. Протягом минулої доби, 13 травня, за екстреною медичною допомогою звернулось 350 пацієнтів. З них 11 з ознаками гострої пневмонії та 8 з підозрою на COVID-19. Про це повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Загалом, з початку пандемії, за даними департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА, в області зафіксовано 21 летальний випадок зі встановленим діагнозом COVID-19. В Україні зафіксовано вже 16 847 випадків COVID-19, з них 456 летальних. У Підвиноградові від коронавірусу помер ромський барон. На момент смерті чоловіку було 62 роки. Про смерть Миколи Богара повідомили його знайомі у соцмережі Facebook. Пізніше стало відомо, що саме пан Микола був тим хворим на коронавірус, у якого нещодавно підтвердили діагноз. Микола Богар – багатодітний батько і мав 12 дітей, також 60 онуків та 12 правнуків. Нагадаємо, що на початку травня у ромському поселенні Підвиноградова був виявлений перший випадок коронавірусу. З 22 травня в Україні може початися другий етап послаблення карантинних обмежень, але це ще не буде скасування карантину. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. З 11 травня в Україні вступили в дію карантинні пом'якшення. Це перший етап послаблення. Бізнес, який було призупинено, почав повертатися на роботу. Поступово відновлювати ділову активність. Зараз ми фактично на так званому плато захворюваності, коли щодня кількість тих, хто захворів, приблизно на одному рівні. Але кількість тих, хто одужав, збільшується. Сьогодні є рекордна кількість тих, хто одужав. 343 людини. Вперше такий показник високий. На жаль, він поки що не перевищує кількості захворілих на сьогодні. Але ця помірна статистика – результат наших заходів, відповідальності громадян і бізнесу. Якщо ситуація буде рухатися за таким позитивним сценарієм, з 22 травня можливий перехід до другого етапу послаблень, повідомив Денис Шмигаль. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов розповів, що передбачатиме другий етап пом'якшення карантину в Україні, попередньо запланований на 22 травня. На брифінгу у четвер глава МОЗ заявив, що планується дозволити проведення спортивних змагань без глядачів, відкриття готелів, окрім хостелів, без функціонування ресторанів та спортивних залів. Проведення зовнішнього незалежного тестування, роботу громадського транспорту, роботу дошкільних навчальних закладів, дитячих садочків. Степанов також наголосив, що у відповідній постанові уряду, яку МОЗ буде пропонувати прийняти, буде передбачено, що робота усього переліченого вище можлива тільки при дотриманні протиепідемічних правил, масочного режиму, соціальної дистанції, дезінфекції антисептиками. Під кожну подію будуть розроблені чіткі критерії, як саме може користуватися громадським транспортом чи проводити спортивні змагання. Ми будемо вимагати дотримання цих правил, бо йдеться про життя та здоров'я українців, зазначив Степанов. Міністр інфраструктури Владислав Криклій презентував три етапи запуску громадського транспорту, але дати ще мають узгодити з Міністерством охорони здоров'я. Про це йдеться в телеграм-каналі міністра. Зокрема, на першому етапі планується запуск міського транспорту, окрім маршрутних таксі та приміського, в межах одного району. А також запуск внутрішніх авіаперельотів і частковий запуск роботи залізниць, курсування до 50% електричок в години пік. Запуск 42 пар поїздів дальнього сполучення категорії «Інтерсіті» та «Нічний експрес». На другому етапі планують дозволити міжобласні та міжнародні автоперевезення запустити всі приміські поїзди, які курсуватимуть в світлий час доби, і всі пасажирські поїзди, окрім сезонних. На третьому етапі пропонується відкрити міжнародне авіа- і залізничне сполучення та сезонні поїзди. Закарпатський обласний центр громадського здоров'я, який досліджує також зразки на COVID-19 методом ПЛР, потребує допомоги благодійників. Зараз у лабораторії закладу всього одне робоче місце. Для проведення більшої кількості лабораторних досліджень необхідно придбати ламінарну шафу другого класу біозахисту. Фахового персоналу у закладі вистачає. Є спеціальне приміщення, справа за малим. Обладнати додаткове робоче місце, як зараз працює лабораторне відділення, бачила Ірина Ковальчук.
5-6 тисяч молекулярно-генетичних досліджень методом ПЛР на виявлення збудників ВІЛ-інфекції, гепатитів, урогенітальних інфекцій та інших щороку виконує відділення лабораторної діагностики Закарпатського центру громадського здоров'я. На базі нашого відділення функціонує молекулярно-біологічна лабораторія. Саме тут проводиться дослідження методом полімерно-ланцюгової реакції. Цей метод потребує наявності певної структури приміщень, висококваліфікованого персоналу та специфічного обладнання. Важливою умовою є наявність боксу біологічної безпеки другого класу. Це така фізична конструкція, яка фізично ізолює, утримує та видаляє збудники, що передаються повітряно-краплинним шляхом. Забезпечує біологічну безпеку медперсоналу, продуктів та процесів, що відбувається у робочій зоні. В умовах пандемії коронавірусу працівникам лабораторії доводиться сидіти до самої ночі, аби опрацювати зразки пацієнтів з підозрою на COVID-19, адже за кожним стоїть здоров'я людини. В середньому проводять день, півсотні, буває 80-90 досліджень методом ПЛР, бо тут всього одне робоче місце. Тобто одне робоче місце лаборанта. Це трошки затягує процес досліджень в часі, і якщо б ми мали ще один такий бокс, то майже в два рази більше досліджень ми могли робити за один і той же час. Це є дуже актуально наразі, тому що щоденно є велика потреба в виконанні досліджень саме на наявність РНК вірусу SARS. Фахового персоналу у закладі вистачає, є спеціальне приміщення, справа за малим – обладнати додаткове робоче місце. Майже 130 тисяч гривень – стільки коштує ламінарна шафа другого класу вітчизняного виробництва. Аби придбати бокс біологічної безпеки якнайшвидше, колектив закладу звертається до благодійників і небайдужих закарпатців по допомогу. 13 травня народні депутати України збиралися на позачергове засідання. Серед рішень – ті, що покликані захистити підприємців на період карантину. Участь у роботі Верховної Ради взяли і народні депутати від Закарпаття – Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Владислав Поляк та Роберт Горват. Парламентарі підтримали важливі для громадян законопроекти. Зокрема, парламент ухвалив закон, який підтримує бізнес. Підприємцям відтермінують штрафні санкції за протермінування оплати податків, заборонені документальні та фактичні перевірки бізнесу на час поширення COVID-19. Закон звільняє підприємців від сплати ЄСБ до 31 травня 2020 року. Верховна Рада ухвалила закон, яким посилюється адміністративна та кримінальна відповідальність за пошкодження телекомунікаційних мереж. Прийнято також за основу проект закону, який забороняє нарахування штрафних санкцій за кредитами у період дії карантину. Цей закон має на меті захистити підприємців на період карантину від банківських штрафів та пені. Ухвалено також низку важливих законів у сфері забезпечення захисту прав громадян у суді. Лише одне питання винесли на розгляд 25-ї сесії Хуцької районної ради. Стосувалось воно перспективного плану формування територій громад Хуцького району Закарпатської області. Суть проблеми полягає в тому, що затверджений учора Кабміном перспективний план не відповідає бажанням деяких громад Хущини. Зокрема, у документі не внесена Вишківська ОТГ, натомість її включили до Хуцької. Мої колеги розкажуть більше. Вчора, 13 травня, Кабінет міністрів України прийняв рішення про затвердження перспективного плану Закарпатської області. Супереч волі окремих територіальних громад Хуцького району, зокрема. І тій версії, яку схвалила Закарпатська обласна рада ще у вересні 2019-го. Таке рішення стало справжнім шоком для владних органів Хущини. Відтак було екстрено зібрано позачергову районну сесію. Окрім 21 депутата, у залі засідань були присутні сільські і селищні голови та представники громад. На порядок денний винесено лише одне питання – про розгляд звернення щодо перспективного плану формування територій громад Хуцького району Закарпатської області. У нас є три основні важелі – це економічна спроможність, це розбудова інфраструктури і це надання адміністративної послуги кожному мешканцю Хуцького району. І от коли ми вже досягли компромісу самі між собою на території Хуцького району, спокійненько, злагоджено, виважено, от тоді вже Кабінет міністрів показує, що вся наша попередня праця за 10 років, яка була пройдена разом з вами, разом з громадськими обговореннями, які проводилися не один раз в кожному населеному пункті. Не один раз проводилася сесія селищної сільських рад для того, щоб досягти того чи іншого компромісу. Це все можна перекреслити одним почерком чиєїсь думки. Нам нав'язують новий перспективний план, в котрому дуже багато речей йде наперекос з нашою думкою в першу чергу, з логістикою і взагалі з позицією нашого району. Тому ми зараз з вами зібралися для того, щоб звернутися до всіх органів влади. А що взагалі говорити про Копашнівську сільську раду і населені пункти, які відносяться до неї, які взагалі не мають транспортного сполучення, окрім
ґрунтової гірської дороги з Золотарівською сільською радою. Цим мешканцям потрібно подолати більше 40 кілометрів для того, щоб отримати адміністративні послуги, для того, щоб потрапити у центр громади. Нашу громаду віднесли до Золотарівської, яке не має, як було сказано, ні транспортного сполучення, немає ніякого ні географічного, нічого. Жителі на 100% обурені і проти того, щоб ми нас приєднували до такої громади, як Золотарівська. На президента лист, в якому просив розслідувати, звідки це взялося, як могло постанови затвердитися такий склад громад, який не погоджений ніде з місцевою владою, і з місцевими жителями, без врахування жителів самих населених пунктів. Чи не найбільше обурило хустян те, що із запропонованого Кабміном перспективного плану зникла економічно обґрунтована, спроможна і з великим туристичним потенціалом Вишківська ОТГ, яка мала бути окремою і складатися з Вишківської селищної та Велятинської сільської рад. Натомість її ж включили до Хуцької ОТГ. Ну, сказати, що ми всі, вся наша громада є в шоковій, значить, нічого не сказати, тому що проведена колосальна робота, це мінімум 5 сесій, громадські обговорення, дискусії, спілкування з мешканцями 5 населених пунктів і села Велятино, і обурення немає меж. Тому я би просив районну раду підтримати нас, бо ми прийняли рішення про звернення до Кабінету міністрів, до президента, до голови обласної державної адміністрації, і я готовий йти особисто на прийом до Олексія Геннадійовича і пояснити йому всю ситуацію, що це абсурдна ситуація. І, звичайно, вчорашнє публікування розпорядження Кабінету міністрів України без жодного попередження, без врахування нашої думки про добровільність, саме добровільність нашого об'єднання, без врахування думки двох потужних громад, які налічують більше 12 тисяч населення, це дійсно неприпустимо. Я не розумію, чому після стільких публікацій, після певних розпоряджень, після розпорядження голови обласної адміністрації, після рішень Закарпатської обласної ради, ми отримали у підсумку не добровільне об'єднання, а примусове. За останнім рішенням Кабміну з'явилася у перспективному плані і Золотарівська ОТГ, до якої уряд включив село Олександрівку та дотаційне без елементарного транспортного сполучення Копашново. Як наслідок, Золотарівська ОТГ, за прогнозами експертів з децентралізації, не зможе бути спроможною. Я не знаю, як вивчали економічну спроможність Золотарівська об'єднана громада. Вони, навірно, передбачили для копачнівських жителів вертольоти, щоб доставляти їх туди, до громади. Відстань від Копашнова до Хуста 18 кілометрів. Не знаю, звідки це. Як бачили, навіть представник адміністрації і обласні депутати, не можемо знати, звідки виник цей документ. І всі представники органів місцевого самоврядування шоковані стосовно видачі цього розпорядження Кабінету міністрів. Не відповідає вимогам закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, методиці формування спроможних громад, не узгоджується з інтересами окремих громад і взагалі виходить за межі здорового глузду. Такою є цитата зі звернення, яке прийняли на сесії депутати Хуцької районної ради. Його обранці направлять до президента України, Кабміну, Закарпатської ОДА та ще кількох владних органів, аби відстояти і справді добровільне об'єднання територіальних громад Хущини. Голови сільських рад, незадоволені затвердженим перспективним планом формування територій громад, завітали до голови ОДА. Про що йшла мова та чи знайшли вихід ситуації – дивіться у сюжеті. Представники Хущини одразу після сесії районної ради приїхали в Ужгород до облдержадміністрації, аби відстоювати позицію жителів проти переформатування району супереч погодженого ними і затвердженого проекту перспективного плану формування територій громад Закарпатською обласною радою. Люди обурені розпорядженням Кабінету міністрів, яке оприлюднили напередодні, адже це не відповідає вимогам громади. Разом з Велятинським сільським головою ми пройшли весь шлях до об'єднання наших громад. Наші громади – це 17 тисяч населення, це 17 тисяч гектарів землі, це розвинута інфраструктура, школи, садочки, велика кількість підприємців, мінеральні води. У нас є дуже хороша перспектива для розвитку. Але дана система, яка наразі існує, робить нас жебраками. Певні сільські ради, які
десь додані, десь забрані. Це стосується 8 територіальних громад сільських рад. Це Вишківська селищна, Велятинська сільська, яку по новому плану, який поданий на затвердження, йде до Хуської ОТГ. Копашниво йде до новосформованої Золотарівської ОТГ. Кошелево, Залом йде до Горінчівської ОТГ. По перспективному плану 2019 року ці всі населені пункти Кошелево і Копашниво йшли до Хуської ОТГ. Також Липча, Липовець також йшли до Хуської ОТГ. Її тепер по цьому плану вже спрямували до Горінчівської ОТГ. Делегація сільських і селищних голів, представників районної влади озвучила позицію голові Закарпатської облдержадміністрації Олексію Петрову, де вимагають не допустити утворення диспропорційних територіальних громад. Підкріпили рішенням сесії Хуської районної ради і зверненням представників місцевого самоврядування. Якимось чином Копашнівську сільську раду включили в склад Золотарівської ОТГ? Ніякого сполучення ми не маємо. Десь межуємо на відстані 3 кілометрів полями чи гарниками, доступу немає. Ніякі, ні історичні, нічого нас не поєднувало з Золотаревом. І я не розумію просто цю думку. Є деяка частина угорців, які у нас проживають на території селища, це громадяни України. Є повне порозуміння з ними, також відносно майбутньої громади. І для нас шоком стала ця новина. Ми приймаємо добровільно саме питання про наше об'єднання. Іншої думки в нас не було. Вчора дійсно це для нас було шоковано, така інформація. І вибачайте, але хочеться вірити, що те, що відбулося вчора, не повториться сьогодні або завтра. Що ми будемо впевнені, повернемося до своїх громад і спокійно скажемо, що все питання знято. У нас дуже багато радикальних людей, які були готові вже вчора до нехороших дій. Підтримати громади Хущини прийшли й депутати обласної ради, незважаючи на політичні переконання, за круглим столом представники обласної влади одностайні, думка місцевих жителів мусить бути у пріоритеті. Більше всього дискусій, обговорень і притирань, і навіть чвар було у обласній раді з Хуського району. Але ми це все пройшли. І ми це все зробили так, що практично весь Хуський район залишився задоволений. Ми його розклали по кожній гривні. Ми тут всі політичні по великому рахунку конкуренти. Але тут всі зійшлися, подали всі друг другу руки і пішли працювати. Тому що ми знали, що так будуть громади працювати і так вони будуть жити. І будуть жити і розвиватися. Те, що зараз не вніс Кабмін, він практично перекроїв всі наші домовленості. Півроку місяць не подавали після перспективного плану в області. І це було, і ми сварили, кричали один на одного, ходили, переконували. Коли ми почали рахувати сили, емоції утухли, і в кінцевому результаті ми прийшли до такого. Ми сьогодні просимо підтримати наші громади, так як прийняла обласна рада перспективний план. Щоб ви зрозуміли, що не дивлячись на те, яке рішення Кабмін прийме, ми на цьому не зупинимося. Ми будемо йти вас просити. Якщо потрібно, поїдемо на Київ. Ви нам підскажіть, що треба зробити, бо дивлюся, що ви нас підтримуємо, і за це велике спасибі. Але донесіть їм, що громада на цьому не зупиниться. Для чого їм зараз в області шукати такі проблеми і конфлікти між громадами і взагалі вам, як на вашій території? Діалог хустян з очільником Закарпатської адміністрації був конструктивним. Всі учасники зустрічі висловили свої пропозиції, також користуючись нагодою, обговорили інші проблеми громад, вирішення яких потребують допомоги обласної влади. Була моя реакція відповідна на той проєкт розпорядження. Я все ж таки сподіваюся, що він залишився саме проєктом. Я телефонував в Міністерство розвитку громад, ми спілкувалися з керівництвом. Дійсно, є позиція, яку треба погодити, в тому числі з обласною державною адміністрацією, яка сьогодні представляє наш перспективний план, погоджений або той, що формувався на підставі волевиявлення населених пунктів Хуського району. Ми передали, я написав відповідного листа до міністерства. Сподіваюся, що нас почують. Бути почутим ось бажання жителів Хущини, люди налаштовані рішуче відстоювати позицію громад поки що в правовому полі. Тому що інакше сьогодні прямо звучали погрози про те, що будуть перекриті дороги, що будуть
люди трошки радикальніше відноситися для того, щоб захистити себе, захистити свій район і захистити свій розвиток. Служба автомобільних доріг у Закарпатській області та фірма-проектант підписали договір на коригування проєкту щодо будівництва об'їзної дороги в Берегові. Траса з'єднає дороги державного значення і вестиме до міжнародних пунктів пропуску на кордонах з Румунією та Угорщиною. Це відкриває нові транзитні можливості регіону. Тему продовжать мої колеги. Служба автомобільних доріг у Закарпатській області та фірма-проектант підписали договір на коригування проєкту щодо будівництва об'їзної дороги у місті Берегово. Участь у нараді щодо будівництва дороги взяв і голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Ми на один крок стали ближче до вирішення даного питання, і для кожного берегівчанина, і для мешканців Берегівського району дуже важливо дане питання. На мою думку, після консультації всі ми можемо очікувати у найближчих 4-5 місяців закінчення коригування. І після цього я дуже сподіваюся, що в кінці року, у грудні місяці, ми можемо покласти перше каміння по будівництву Берегівської об'їзної дороги. Керівник області зазначив, об'їзна дорога – стратегічно важливий об'єкт. Її будівництво дозволить значно підвищити привабливість України на ринку міжнародних автомобільних перевезень. Президент поставив задачу, щоб ми розвантажили пункти перепуску через державний кордон, а також створили нові можливості, які збільшують пропускну здатність міжнародних переходів і таким чином підвищать наш транзитний потенціал. Україна і Закарпатська область має дуже високий коефіцієнт транзиту, четвертий по п'ятибальній системі. Ми маємо цим користуватися. Спорудження об'їзної дороги навколо Берегова мало б з'єднати основні транспортні магістралі області і перенаправити транспортний потік з Угорщини в напрямку Лужанка, Берегове, Мукачеве, Київ, зробити більш комфортним рух вантажного транспорту з Європи до Києва, а також розвантажити напрямок Захунчоб та, власне, центр у місті Берегово. Неповнолітній закарпатець, погрожуючи зброєю, побив чоловіка. У Мукачеві поліцейські охорони затримали 17-річного хлопця, який, за словами свідків, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, наніс тілесні ушкодження 47-річному чоловіку. Підозрюваного у вчиненні злочину затримали. Під час обшуку юнака знайшли і вилучили предмет, схожий на пістолет, та також пакет з невідомою речовиною зеленого кольору, ймовірно, наркотичною. В Ужгороді п'яний водій газовоза не впорався з керуванням та злетів з дороги. Подія трапилась на вулиці Загорській. Водій, що перевозив небезпечний вантаж, відхилився від погодженого маршруту, не врахував дорожньої обстановки та зіткнувся з перешкодою. Внаслідок удару було пошкоджено цистерну, в якій знаходився пропан-бутан. На місці працювала бригада працівників ДСНС. Крім того, під час спілкування інспектори помітили водія ознаки сп'яніння. У Мукачеві затримали ще одну 57-річну жінку, котра у своїй квартирі продавала амфетамін та марихуану. Встановлено, що у своїй квартирі, яка розташована на бульварі Гойди, жінка збувала амфетамін та марихуану. До помешкання, де разом з наркодилеркою проживають малолітні і неповнолітні діти, систематично навідувалися наркозалежні клієнти. Наркотики були розфасовані у міні-пакунки, заздалегідь заготовлені для продажу. Окрім цього, на місці події були наявні ваги для зважування наркотиків та готівка у національній та іноземній валюті, виручена в результаті кримінальної діяльності. Речові докази вилучили та направили на експертизу. ЗНО-2020 стало відомо, за якими правилами буде проводитись тестування. Зовнішнє незалежне оцінювання ніхто не відміняв, і воно буде проводитись за планом із посиленими заходами безпеки. У класі не більше 15 осіб, між ними 1,5 метри. В усіх мають бути маски, рукавички та антисептики. Саме ж ЗНО українські вступники проходитимуть з 25 червня по 17 липня. Обіцяють у Міносвіти, якщо, звісно, не погіршиться ситуація з коронавірусом. Рахівщина славиться своїми талантами, а ми з задоволенням знайомимо вас із ними. Сьогодні вам розкажемо про співачку Анну Гафіяк, яка не так давно займається музичною творчістю, але вже встигла здобути гран-прі на міжнародному фестивалі «Гуцульська родина». Більше у сюжеті далі. Анна Гафіяк родом з Полтавщини. Саме там дівчина закінчила музичне училище імені Лисенка. На Рахівщину ж вийшла заміж і саме тут вирішила остаточно поєднати своє життя з музикою.
Сприяла цьому зустріч і знайомство з відомим українським композитором, заслуженим діячем мистецтва України, професором естрадного вокалу Володимиром Домшинським. Завдяки йому я вже маю на сьогоднішній день у своєму репертуарі 8 пісень. Одним зі способів для виконавця заявити про себе є участь у різноманітних музичних конкурсах. Анна каже, що дитинство намагалася їздити на різні шоу талантів. Я з дитинства брала участь у конкурсах, у районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних. Останній конкурс, у якому я брала участь, це був 26-й міжнародний гуцульський фестиваль у місті Вижниця, де я здобула друге місце. Перед цим був міжнародний фестиваль «Гуцульська родина», там я здобула гран-прі. Іван Попович збирає таланти, також гран-прі. Перед цим ще був фестиваль у місті Трускавці «Імперія мистецтв». Зі слів Анни, наразі вона більше не планує брати участь в конкурсах, а повністю зосереджується на концертній діяльності та створенні свого репертуару. Будь зі мною, милий мій, хай завжди чую голос твій, завжди лиш твій, завжди лиш твій, коханий мій. Хай задзвенять, як джерела, наче мелодія жива. Ніжні слова, щирі слова, твої слова. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Робота ринків, карантинні обмеження, мистецтво різьблення, гуцульські таланти. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.